Дмитро Павличко, «Вставай, Україно, вставай!» Вставай, Україно, вставай! Виходь на дорогу свободи, де грає широкий Дунай, де ждуть європейські народи. Вставай та кайдани порви, дай познак ясніший від грому, що ти не рабиня Москви, й рабою не будеш нікому. Вставай, Україно, вставай, єднай Чорне море й Карпати, і свій переполений край не дай ворогам розламати. Вставай та здіймай знамено вселюдської згоди й любові, щоб волі святої вино спожити без помсти і крові. Переможного миру вам!